Добрий день. Добрий день. Прийшлось зробити весь вестибюль, бо воно проход зовсім не пасував. Ми на обладнання виділяли вже з власного бюджету. А в нас було дві школи. Залишилося ще. По ПРООНовській програмі реабілітаційна кімната. Стоп, зупини насильство. Стоп. Все повністю. Повністю. Комплекс робіт повністю. І опалення, і сантехніку, і електрику, обладнання. Слідуючи, закінчуємо опалення, воду, каналізацію. Через тиждень заїжджає машинна стяжка, робиться. Тобто будемо або вирішувати, або тут будемо збиватися до тих пір і робити все в один рівень, ще одну ступеньку робити. Або то будемо тут ступенечку якусь робити таку. Я знаходжуся на об'єкті в Новій Боровій, який реалізується за кошти Державного фонду регіонального розвитку у 2021 році. Вартість загального об'єкта чуть більше 7 мільйонів гривень, з яких 50% – це кошти Державного фонду регіонального розвитку, а 50% – це кошти місцевого бюджету. Цей об'єкт повинен здатися в експлуатацію саме на 1 вересня. Попереду ще дуже багато роботи. Я зробила інспекцію, подивилася, що зовнішні роботи, що стосуються термосанації, вже зроблені, а внутрі ще роботи поки що на завершальній стадії, але роботи ще дуже багато. Об'єкт розрахований на 83 дитини і називається «Центр розвитку дитини». Ну, навіть ті люди, які сюди випадають. Це кімната для лікаря. Це набір меблів для кабінетів лікаря. Це дитячий, чисто дитячий санузел. Отлично. Чисто, там буде ще пеленальний столик. Да. Вода є, світло є. Да. Ну, там кабінет це лікаря, це кабінет, де будуть робити кардіограми і гінекологічне кресло в кутку стоять. Тобто, так, стільці для пацієнтів так само, бо для медиків у нас ми там побували нові. Це кімната маніпуляційно-процедурна, де буде 4 кушетки плюс одна перев'язувальна. І ресепшн, да, реєстратура. Кондиціонери кругом. Це центральний вход, правильно? Траву я в вівторок привезу і ту і привезу. Це взагалі був пустир, тут нічого не було. Ну, от такий пустир, як вон там, тільки тут все було. Цей об'єкт розпочався в 2020 році. Уже сьогодні завершені всі будівельні роботи. Він майже готовий до відкриття. Він розрахований на 3-4 лікаря загальної практики сімейної медицини. Я тільки що оглянула об'єкт. Роботами задоволена, роботи всі були виконані якісно. Загальна кошторисна вартість об'єкта чуть більше 9 мільйонів.